Слава нації, шановне панство, сили нам всім у ті дуже тяжкі дні. Мої найглибші співчуття всім тим, які пережили трагедію в Дніпрі, родинам і співчуття цілій країні. Сьогодні також сталася трагедія, коли загинув очільник Міністерства внутрішніх справ, його помічники і щонайменше з десяток інших людей. Співчуття їхнім родинам. Маємо витримати і маємо вистояти. І маємо думати над тим, чому ми і далі пожинаємо такі колосальні жертви. І, звісно, що поминаю своїх побратимів-свободівців, які також тими днями віддали своє життя за нашу з вами святу батьківщину. Отже, в першу чергу це Андрій Ботнар, фермер, який служив у 95-й бригаді, вирощував хліб, але вирішив піти служити у Збройні Сили України. Один із засновників Легіону Свободи з Черкащини. Буквально днями загинув Галатюк Вадим 14 січня, також боєць Свободівського батальйону, родом із Рівенщини. Власне, днями відбудеться поховання його. А також надзвичайно тяжка втрата на Чернівеччині. Загинув Ковалюк Петро Михайлович, який був заслуженим учителем України, який читав дисципліну «Історію України» у школі чи в ліцеї, а також дисципліну, що називається «Захист батьківщини». І саме своїм прикладом показував, як цю батьківщину треба захищати. Вічна пам'ять тим героям Андрієві Ботнару, Петрові Ковалюку, Вадимові Галатюку і всім тим, які упродовж цього тижня через дикого ворога відійшли у вічність. Наша помста також вічна. Посмертно нашого свободівця Володимира Ковалєва нагороджено орденом за мужність 3-го ступеня. Він був депутатом Самбірської міської ради. Зараз його рідний брат продовжує справу за двох. Справу знищення московського ворога і московського окупанта. Отже, сьогодні відійшов у вічність Мирослав Симчич, останній із гігантів української повстанської армії. 100 років земного життя і вічність у нашій пам'яті. Слава героїв! А тепер я би хотіла разом з вами порозмислити над тим, чому ми платимо такі страшні жертви за свою свободу, за право жити на своїй Богом даній землі, за право будувати, творити, любити, народжувати, вирощувати, збирати, утверджувати, ділитися любов'ю своєю і своїм добром. Звідки така страшна плата? Ви думаєте, це випадково? Отже, хочу, аби ми з вами на цю тему помислили. Отже, днями ми пережили найбільшу трагедію, наголошую ще раз, одну з найбільших, коли ракета XCH-22, називайте її як завгодно, влучила у багатоповерхівку в Дніпрі. Як довго ми з вами боролися за те, щоб це місто не називалося Дніпропетровськом? Тому що Петровський був катом України. Він був одним із учасників Голодомору. Пригадуєте, який був страшний опір, коли ми в контексті закону про декомунізацію намагалися змінити назву цього міста, цього центру, одного із центрів Запорозької Січі. Пам'ятаєте, як блокували тих, які хотіли перейменувати це місто у Січеслав? Як красиво називалася би сьогодні область Січеславська? Ви думаєте, це все випадково? Ні, це не випадково. Тому що саме спосіб мислення, наш спосіб мислення, творить нашу матерію. Тільки те, як ми думаємо, насправді будує наші пам'ятники і дає назви нашим вулицям, до яких президент Зеленський нещодавно був такий байдужий.
А тепер у це славне місто, яке б доречно було називатися Чеславом, летіла ця страшна ракета. Що ж це за ракета, панство? Отже, після розпаду Совєтського Союзу в Україні опинилася значна кількість ядерної зброї, а отже, балістичних та крилатих ракет і їхніх носіїв. Одначе, відразу в перші роки після проголошення незалежності, а якщо точніше, то ще до проголошення незалежності у Верховній Раді, а оголошення декларації про незалежність 16 липня 1990 року з трибуни Верховної Ради поет Іван Драч проголосив урочисто відмову України від ядерного потенціалу, вживши тих страшних дієслова, які сьогодні нас вбивають. І вбили стільки людей в Дніпрі. І вбивають наших воїнів в найгарячіших точках. Ці слова звучали так. Не виробляти, не розміщувати і не поширювати. Краще би Іван Драч писав вершики. З того би була більша користь, ніж те, що ми сьогодні пожинаємо з політики наших нацдемів, яких так не переносив свого часу Степан Бандера, дуже активно протестуючи своєю організацією українських націоналістів сльозолиній і нікчемній легітимній УНДО, що так хотіла співпрацювати з поляками. Чи вийшла на користь українцям ця співпраця? Запитання риторичне. Але я про ракету Х-22. Отже, крилаті ракети Х-22 та ракетоносії перебували на озброєнні Військово-повітряних сил України у складі авіаційної групи дальньої авіації Збройних сил України. Ми їх мали. Ми їх виробляли. Ми їх використовували. В 2000 році Україна віддає 386 ракет типу Х-22 як оплату за борги. Згадайте, будь ласка, всіх тих, які казали, що треба розв'язувати економічні питання. Треба наповнити їжею свої шлунки. Тоді, коли ми їх наповнимо їжею, ми зможемо розв'язувати мовні питання і релігійні питання. Ну ось розв'язували економічні питання. Заплатили нашими ракетами, які зараз знищили людей в Дніпрі, за борги. Прекрасна економічна політика, правда? Головне, щоб ковбаса була за 2,20 і щоб холодильник був наповнений. Як же чудово дбали керівники нашої держави і прекрасні виборці, які їх приводили до влади, за те, щоб бути ситим з залитою головою гноївкою совка. Але це ще не все. Я назвала цифру яку? 386 ракет. Сьогодні ці ракети у відповідь мали би полетіти на Москву. Ми не маємо чим віддати. Ми не просто не маємо чим віддати. Ми не маємо чим збити цю балістику. Далі. У серпні 2000 року відбулися спільні російсько-українські навчання. І коли українці запускали ось цю ракету Х-22, мені краще подобається така її назва, то московити успішно цю ракету збивали. Красиві навчання в 2000 році. А хто в нас тоді був? Головнокомандувач Верховний? Він ще живий. І він ще за це не відповів. Прізвище його – Леонід Кучма. Є такий фразеологізм – задати Кучме. Цей фразеологізм Іван Котляревський використовує в своїй знаменитій Енеїді. Буквально цей фразеологізм «задати кучме» означає задати дуже багато клопотів. Але це вже не клопоти. Це вже національна трагедія. Але це ще не все. Це не тільки 386 ракет. Далі. В 2001 році Україна почала ліквідацію 60 важких бомбардувальників типу Ту-22 та 423 авіаційних крилатих ракет типу
X22 або H22. Це ще не все. Ця ліквідація Ту-22 та авіаційних крилатих ракет X-22 здійснювалась відповідно до угоди між ким? А угадайте, між ким? Між Україною і Сполученими Штатами Америки. І знаєте, з яким формулюванням? Про надання допомоги Україні в ліквідації стратегічної зброї, а також запобігання розповсюдженню зброї масового знищення, яку було підписано 25 жовтня 1993 році. Як активно, і як швидко, і як моментально створювали механізми ліквідації цієї зброї, яка сьогодні мала нас захистити. І як довго, і як повільно сьогодні надають нам цю зброю, яка б врятувала стільки людських життів. Але хіба тут винні Сполучені Штати Америки? Ні. Сполучені Штати Америки обстоюють свій національний інтерес. Тому що не існує в світі загальнолюдських інтересів. Всі інтереси мають національний характер. І Сполучені Штати Америки роблять тільки те, що вигідно їм. Правильно роблять. Правда, використовують термінологію дуже зрозумілу для плебсу. Демократія, свобода і так далі. Це ще не все. Отже, у період з 2002 по 2006 рік на аеродромах повітряних сил, Збройних сил України, на аеродромах таких понівечених тепер українських міст, як Миколаїв, як Полтава, як Прилуки, слава Богу, не понівечені, як Біла Церква, було ліквідовано, шановне панство, 60 літаків Ту-22. А на аеродромі, краще на литовищі Озерне, Житомирщина, ось ця Житомирщина, яка так страшно понівечена, яка зазнала такої страшної атаки у березні, де загинуло стільки людей. Так от там, на литовищі в Озерному, було знищено понад 400 авіаційних крилатих ракет X-22. А ліквідацію решти ракет цієї моделі завершили в березні 2006 року. Боже, які ж ми були послідовні в знищенні свого захисту. Що ж ми сьогодні так вомпимо? А тепер відповідь на запитання інше. За кого ж ви, люди добрі, голосували? Стільки років, що обирали таку владу, яка вас роззброїла, яка відкрила браму до вашої хати, до вашої спальні, до вашої кухні. Мені скинули відсотки, які свідчать про те, як голосував той район, у який влучила зараз ракета. Ось ця, яку наша влада на чолі з Кучмою, бо Кучма тоді був президентом, не можу закінчити цього речення, просто називаю вам ці відсотки. Отже, ОПЗЖ – 17%. Дякуємо за те, що ви голосували за ОПЗЖ. Молодці! 13 депутатів. Слуги народу – 11%. 9 депутатів. Якась громадська сила, я не знаю, що це за шобло, 9%, 8 депутатів. Європейська солідарність, ну а як же ж тут не проголосувати за Баригу? Це ж святе. Обрати облудника, за правління якого вибухнуло щонайменше 6 складів зі зброєю. Молодець, Петя. Скільки проголосувало? 8%. Скільки обрало депутатів? 7. О, оце ще не все. А далі блок Вілкула. Скільки відсотків за Вілкула проголосувало? 6. 5 депутатів. Фух. Причину зв'язок бачите між тим всім? А тепер я називаю вам загальну цифру переданих москалям ракет або утилізованих. 1210. Скільки життів забрано? Залишається питання відкрите. Ось така ціна неправильного вибору, хибної влади, яка роззброювала і знищувала
власний народ. Кожен народ має ту владу, на яку він заслужив. І за це він платить саме таку ціну. Друга частина нашої розмови. Сьогодні знову в етер вилізло пуйло. Ну, ось той дід бункерний, тяжко хворий на історичну жезуху. Бо він у своєму короткому виблюві словесному розповідав нам про те, що вони, перефразовую його думку, почали війну для того, щоб її закінчити. Нормально, мислить дід з бункера. Почали війну для того, щоб її закінчити. Зокрема, попытка прекратить войну, потому что это наши исторические территории, потому что там начебто гнобили людей, які считають себе, увага, связаними з русской культурой и русским языком. Красиво Путін захищає носіїв ще й досі русского языка и русской культури. Дякуйте йому за це. Отже, на теми історичних територій. Що в першу міру свідчить про те, кому належить територія? Кожна територія нашого світу різноликого маркована унікальним чинником. Цей унікальний чинник називається мова. І якщо ви візьмете український діалектологічний атлас, то ви побачите, що ці території, які дід з бункера називає ісконно русскими, з русським язиком і з русською культурою, це насправді території двох питомих або автентичних українських говорів. І ці говори називаються південно-східні, а зокрема говір слобожанський і говір степовий. Де ж є цей говір слобожанський? Неважко здогадатися, що слобожанський говір – це Харківщина, це північна частина Луганщини і північна частина Донеччини. Так, слобожанський говір межує зі степовим. Де ця межа? Ця межа – це Новомосковськ, це Лозова, це Слов'янськ. І далі йде по річці, що називається Сіверський Донець. І якщо місто розташовано на річці Сіверський Донець, то воно називається Сіверський Донецьк або Донець, а не Сєвєро, як ми чуємо від них. Ну, какая ж разниця, правда? Їх ж прийшов Путін захищати. Путін вважає ці території ісконно русскими, а мова каже про щось зовсім інше. Що ж таке степовий говір? Наш з вами степовий говір. Наш з вами степовий говір – це Кропивниччина, це Січеславщина було б добре. Це Донецька і Луганська область, частини її, крім півночі. Це більша східна частина Миколаївської, Одеської, Херсонської, Запорізької і Кримської областей. Тому що Крим мав би бути областю. Це пункт нашої програми Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Плюс! На тому степові говори не завершуються. Плюс, звісно, що Краснодарський край і західні райони якої області? Ростовської. Ось вони, межі нашої мови, а значить нашої землі. Далі, а слобожанський говір де у нас? А слобожанський говір в суміжних районах якої області? Білгородської, Воронезької і Ростовської. Як бачимо, Путін – це істота, яка давним-давно зійшла з розуму, як і вся країна, яку він очолює. Чи потрібні йому наукові аргументи? Історичні, філологічні, філософські? Ні. Йому потрібно тільки одне. Кількість ракет Х-22, які мають полетіти в Москву. Тому що це наші ракети, які тепер летять у нас через те, що нас надзвичайно розумний народ обирав собі до влади таку владу, яка завела в їхню країну московські ракети. Тепер з тим мусимо жити.
Тепер цьому маємо давати раду, і тепер ходимо по цілому світові з протягненою рукою, аби нам дали Петріот. Себто Сполучені Штати Америки спершу спільно з Московією нас роззброюють, а тепер чайною ложечкою видають нам системи протиповітряної оборони. Але ще раз, хіба винні тут Сполучені Штати Америки? Ні, просто сильний заковтує слабкого. І вся наша проблема полягає в тому, що ми не демонстрували сили. Натомість сьогодні надлюдську, гігантську силу демонструє кожен воїн у вулканічній і найгарячішій точці степових і яких, говорю, слобожанських передусім. Ось така розмова, шановне панство, але, як ви слушно пишете мені, що у наших з вами бесідах дуже важлива вишенька на торті. А вишенька на торті, звісно, є. Вишенька на торті полягає в тому, що нарешті, відповідно до нашого нікчемного, ліберально-гібридного мовного закону, тепер є повне право штрафувати викладачів у вищих навчальних закладах, які за 32 роки української незалежності не вивчили державної мови. Штрафувати? Я б таких істот звільняла без права викладання. Але не я цей закон писала. І не я за це нікчемство голосувала. Мій закон був інший. Які ось це шобло садовійсько порошенківське украло, з цього закону забрало фундаментальні статті, начинило це статтями ліберальними і нікчемними, які не розв'язують мовного питання в країні. Але якщо з якогось препада, як кажуть мої студенти, за другий раз порушення мовного закону стягнуть, наприклад, з його зарплатки, бо це не зарплата, а зарплатка, стягнуть з цієї зарплатки 11 тисяч, то і це, мабуть, буде не так уже й зле. Але ми маємо бути дуже жорсткими і дуже радикальними в обстоюванні абсолютних цінностей. А мова, релігія, історія – це абсолютні цінності. Бізнес, економіка – це відносні категорії. Тут можна домовлятися і можна торгуватися. Мовою, релігією, історією не торгують. Чому? Тому що це панцир нації. Через те, що ми цей панцир себе самі здерли, ми привели в країні таку владу, яка нас роззброїла. Тому ми сьогодні кожну нашу з вами розмову починаємо з поминання убитих нашими ж ракетами. Дай Боже, аби наша наступна розмова була вже з відчуттям більше озброєної хати. Слава нації, смерть ворогам!